А це вже яка область? Курськ. Гарнольський монастир. Угу. А це де вишка стоїть, це Гарноль. Це населений пункт Гарноль прямо. Це вишка. Гренадер. З тепловізорами, з тим самим, з камерами. Жили як обичне життя. 24 число. Ходили на роботу. На роботу собиралися. Почули обстріли, поняли, що війна почалася. Не тільки чула, ще й бачила. Через нас летіли ракети. Чітко. Самольоти летіли. Самольоти, ракети. Вони низько обнагліли до такої степені, що вони влітали чуть ли Вони не хати наші. боялися. Хати не зацепили. 100-200 метрів літав. Ми залишилися самі, пограничники. Проснулись утром, ми вже в тіні. Дев'ять годин їхали на Суми, визвали туди голову сільської ради. Уже під Сумами стояли танкові підрозділи кацапські. Вони вже там стояли. Тобто я їздив, евакуював дітей звідти, з Сум просили мене бусиком. Я вже їздив через їхній блокпост росіян. Це буквально через... Тобто встановлювали. Да. Ну, я возив, мабуть, 2 тижні, мабуть. І в Сумах вони недовго побули. Тобто вони пройшли через Суми, основні сили. Підійшли їхні, вони через Суми пішли в напрямку Києва. Воєнкомата у нас вже не було в Краснопіллі. Через Краснопілля теж жорки йшли. Вже ні воєнкомата, ні пограничників, ні поліції, нікого не було. Уже всі. І ми залишилися одні, що нам робити. Пішли люди. Списки писати, патрулювати, ночами патрулювати, з ружьями охотничими. Це все по цей час. Ми стоїмо 24/7 на охороні своєї територіальної громади. Є, які туди перебігли. Дуже дружив з одним із них. Дуже. Я не знаю, я просто ще й досі не вірю, що він міг таке зробити. 25 років десь він тут жив. Ви пішли служити, захищати Україну, а він? І він з нами захищав Україну. А із самих перших днів. І буквально ось, скільки це, місяць, да? Десь місяць назад це случилось. Тобто 5 місяців почти він з нами був, ходив отак само ці всі наряди і все. Тобто, Ну, а ви не хвилюєтесь, що він може передати локацію? Двоє суток він в ФСБ сидить. Угу. Я не думаю, що його просто так відпустили. Може це якось і нам користь від цього буде. Одне діло, як вони думають, що тут Нема на кого. все брошено на самотек, і якщо вони думають, якщо вони знають, що тут щось організовано, і то їх з цвітами тут ніхто зустрічати не буде, то це теж. Пряме попадання в могилу, і 7 могил знищено. А навіщо в могили стріляти? Получається там в них, напевно. Я не знаю, навіть мертвим і то покою не дають. Так, Куди? Тихо. Надо отсюда уходить, тут простреляли НАТО. Всегда вони сюди луплять. Пошли за мною. За мною пошли. Опа! Надо звідси уїжджати. Пошли бігом. Пацани, де приходить? Ті виходи, приходів не чую. Так, це вони там насовали посту сьогодні. Ще один? Давай упор. Ні, це по нас. Це по нас, упор. Чи що, заїдемо до мене в погріб і пересидимо? Вон опять. Опять? Андрюка, ми можемо до центра не доїхати. Давайте тут пересидимо, тому що 6 нам считали.
Ведмедець якийсь там. Виходи із Попівки, приходи у Великій Рибиці, десь в районі Милової гори. Це той там. Так правильно так і є. Миловий оцей гори. Відьмина гора. Да, Відьмина гора, правильно. Возле Відьмині гори. А там вниз, там І з цієї сторони. Товка і б'ють же ж. Не хочу Ось я. по Мене було сюди. Це взагалі ж дуже близько. Можна я ще хочу зачитати? Це я писав у Центральний офіс партії «Слуги народу». 2.06.22. Приблизно о 16:00 вечора ворожими гелікоптерами було атаковано територію нашої громади. Було випущено майже 30 снарядів. Це можна розказати, коли... Можна розказати, тільки не все. ми поняли, що стріляють по пограничникам. По наших там, у нас є зв'язь така між собою, да, стріляють по пограничниках, і щось вони відстрілялись, і все, і затихло. Ми думали, що вони там рознесли, їх там живі вони чи ні. Похватали аптечки і біжимо. Вулиця так прямо бачимо, стоять два вертольота, ми їх бачимо, вони, понятно, що, мабуть, нас бачили. Рятувати біг. Ну, бігли рятувати, просто там були, да, такі, ладно, я там було. кое-що пропущу. Добігли ми туди, і там стоїть зенітка. Наша Да. зенітка, яка стріляла по Нема там, вертольотам. да, нема там нікого, ми вирішили її вигнати оттуда. Хоча ще вертольоти стріляли, і ще раз по нас він ракету випустив, ми попадали, ну, вона пролетіла, в селі розірвалася. Хоча це ще було село. Ну і добігли ми в 4 до самої машини, так як той один, Женя заліз в машину. Кричить, де маса, як завести. І це тільки він крикнув і зразу в 4 метрах почали вони обстрілювати нас із міномету. Вони нас побачили. І от ми почали зразу лупити. Скільки там, 30 прильотів, по-моєму, було. На пузах ми вилізли. Єлі-єлі ми оттуда вилізли. Дійшли до останньої хати, там попросили в жіночки води, умилися, попили, віддихнули 10 минут. Сів цей Женя опять на велосипед, ми слідом, побігли, прикрили, вкрали цей фурал у них зеніткою. Завели Вигнали. і вигнали, і Сохранили, грубо і говоря, передали техніку для... пограничникам назад той їхній Урал. З усім, з зеніткою, з усіма тим боєприпасами, з усім. А взагалі, ви всі служили От раніше? я дочитаю сообщення. І Це ж далі. Це під шквалом бомбардування. І знову до цього теж немає нікого діла. Досі не вирішено питання фінансування. Люди по 3 місяці без коштів. І йдуть під ворожі вертольоти, не маючи навіть військового досвіду. А взагалі є військові? Ну, тобто раніше? Ви 13 років. Я ні. Я в совєтське время служив теж. Я до мене ракета прилітала на блокпост. Живий, стою перед вами, 5 метрів від мене розірвалося. Наш колектив, той, що стояв на блокпосту, всі живі, сховалися по бліндажах. І, слава Богу, нормальне відчуття і не страшно їх, що вони пускають свої ракети. Хай пускають. Прийде время, ми їм теж запустимо так, щоб і Путіну жарко здачу вигнали. Уже як-то такого от страху за сім'ї, що просто прийдуть кацапи, да і все. Уже А я такого скажу немає. більше, я сплю зараз набагато спокійніше, тому що я знаю, що наші хлопці стоять кругом і, не дай Бог чого, я буду знати один з перших. І наші хлопці стоять 24 часа, не змикаючи глаз. Все вони бачать, хоча їх ніхто не бачить. Тут взагалі далі за вас хтось є? Нема. На самі Пограничники з нами теж, вони рядишком, якби, тобто ми, грубо говоря, на одній лінії. Ближче не можна підходити, іначе снайпера... Да. Тут заїхали, була інформація, що снайпера ФСБ заїхали. Ну, у нас вже є Після того, як случай ССО попрацювали наші. начальника штабу прямо в серці снайпер. Начальника штабу Ось місяць 15-го назад батальйону чисто. у нас на території нашої громади снайпер застрелив прямо на місці. Відкрито. Командира роти витягували туди. І хлопці з суда
ходили за ним. Ми прикривали і благополучно, що один тільки 200-й. Да. А там їх було 4. Так що снайпера сидять тут по окружності кругом. Ми їх бачимо, вони нас бачать. З всіх сторін нас підковою. Ми як у підкові знаходимося, області. ми окружені з усієї сторони руської території. Угу. Ну, і вони на возвишеності, ми Яке? внизу. Кінська підкова. А вони останавливаються, так? Де далі, Андрій? Володь! У неділю якраз у Росії був день воєнно-морського флоту. І у 5:30 ранку перший був приход. Тоді ближче, ще ближче, а потім сюди. Ну, вона, видно, попала десь в дерево і взорвалася. Ну, зверху не війшла в землю. І осколки пішли в основному на наш будинок. Я, наприклад, насчитав більше 25, а взагалі кажуть до 50. По будинку всі пластикові вікна, крім 2 шибок. Будинок розколовся. На пенсії вже. Я вчитель взагалі. Вчитель? Так. А що ви викладаєте? Я музику і фізкультуру читав. Ну, взагалі я по фаху музикант. Угу. Зараз я це зніму, це я вже буду латати сьогодні. І в Росії немає нікого. Ну, є двоюродна сестра. Ну, ми з нею дзвонимо, з нею балакаємо. Вона по відношенню цих питань, вона сама з Краматорська. Так вона до цих питань відноситься ну, з нашої сторони. Тобто, як сочувствує нам. Ну, нічим вона допомогти не може. А рідна сестра, жінка, вона була в Маріуполі. Угу. І розбили ж будинок, її витягли ранену з погреба російські військові і забрали, зараз вона десь аж, як воно називається, ну в Росії аж в Башкирії десь, я не знаю, десь там. Ну, зв'язок який є, завдяки двоюрідній сестрі, що на днях розстріляли, як вам сказати, двоюродної сестри дітей в Маріуполі, а це на днях розстріляли, бо він був військовий, ну, він молодий. У них 6 років дитині, і вбили жінку, його вбили, а дитина, що з нею, невідомо. Це ось нам прийшли буквально позавчора похорон там. Що для вас особисто є війною? Ну, як вам обобщити? Ну, взагалі, це страх. Є у кожної людини є страх і за своє життя, за життя друзів, за життя дітей, які в мене в Сумах живуть. І це страх. Коли вони вже відступили з нашої території Сумської, значить, у нас було так більш-менш тихо. Оце останні місяці цей вже почали нагнітати, вони, видно, там Саушка в них працює, що тяжелим орудієм, і вони оце сьогодні обстріляли Краснопілля, обстріляли тільки що Рибицю, ну і так Сумську область Сумську, вони постійно обстрілюють. І вже то було там раз у 7, у 10 днів раз могли, і то мінометами там по окраїнах села, а зараз вже конкретно б'ють вони по селах. Мабуть, вони залякують населення для того, щоб виселялися, щоб люди якийсь переворот, може, в країні зробили. Ну, я думаю, що наш народ не залякати, і наш народ не тут. І люди самі сплотилися, і сусіди. Зараз ми гуртом, якщо то до когось біжимо. Дуже зараз, хоч ми і були раніше такі, ну, кожен займався своїми питаннями. А зараз, як одна рідня, як одна сім'я. Скоріше всього, що поїхала криша, і щось з людьми щось не те. Ну, якщо для нормальної людини щось не те. Тому що, коли нас бомблять тут, вони це все чують, і вони хахлів поздравляють, желають доброго ранку, тобто сміються. Це ужас якийсь.
Ну, Як це понімаєте, може змінитися? даже коли там, ну, наприклад, у них, я розумію, що там мирні люди гибнуть, мені, ну, якби, я розумію, що це неправильно. Ну, мені жалко, обикновенно. Ну, вони отак роблять, коли нас бомблять тут. Я вам серйозно кажу, це просто якийсь ужас. Це ужас. Вони своє мнення, що це вони правильно роблять, нас визволяють, освобождають. Тільки від кого визволяють, ми самі не можемо поняти. Їм треба визволитися від Путіна, від їхньої свори, від путінської. В Курську, да. Родичі живуть, ну це в перший день, 24 февраля вони позвонили. Я кажу, ви розумієте, що війна почалась? Вони кажуть, ну, ти ж розумієш, з вашим клоуном треба щось робити. Я говорю, та ви з своїм клоуном щось зробіть, ми з своїм розберемося, якби. От. Ну, після того навіть не дзвонять, навіть не узнають, що з нами тут. Хоча вони чують, що нас обстрілюють. Родичі близькі, а є такі, що тут сини своїми не общаються зі своїми батьками, які отут живуть. 90% порвали відносини повністю. Зв'язки порвали. Чим ми відрізняємося від орків? Тим, що ми ж їм зла не бажаємо. Мирним, ну... Да, і надалі ж, да. Ми ж не навидимо так, як вони нас. От, ну, нема в нас такого. Може, ми така нація, я не до знаю. русських солдат ненависть є, Ну, звісно. да. А до місцевих жителів, ну, якби, ну... Особливо знаєте, як до от тих, які больні люди, здіваються. от больна людина, як відносяться до больної людини? Ну, на дурака не Сожаліють. Без війни вони ходили до нас на базар торгували, вони продавали, у нас купляли. Ікону кожен год носили до нас, з їхнього монастиря до нас. На час вони приймають військових у себе в монастирі. А звідки ви знаєте про те, що вони приймають військових? А нам видно. Ну, бінокль, подивіться, там у Тут стоїть бус зараз. От на нього зараз я гляну, чи він стоїть зараз. Він тут стоїть, тільки обід пішов, він знімається, поїхав в монастир, отримав пайку і вернувся назад. Зараз його тут немає. Щоб ви розуміли, ми отак, як на ладоні, повністю все. Ну, звісно, вони вищі від нас набагато. Ну, стараємося. Ми взагалі-то дуже наблюдаємо здорово. До іскр в глазах. Техніка – це 100% не пройде. Як тільки десь тільки загурчала, тільки звук почули, ми вже докладуємо, що техніка пройшла. Я не знаю тільки, чи як воно, ми ж другий раз чуємо, як ракети виходять. Навірно, позвонити і дати сигнал, що пішли ракети швидше, чим вона долетить туди. Уже людей можна предупредити, що пішли ракети туди. А чому, от, розуміючи те, що це складно, що ви проглядаєтесь, ви все одно лишаєтесь тут? Родини наші. Ми до них не хочемо. Ми хочемо залишитися в Україні, на своїй землі, своїми дітьми, своїми онуками. Щоб в нас тут все процвітало, без них все налажувалось, тільки життя ми починали бачити, село почало процвітати. І вони прийшли і хочуть нам встановлювати свої порядки. Такого ми не дамо, поки ми живі. І я думаю, що кожен тут, хто стоїть, до цього не допустить. Через те ми взяли зброю.